Вітаю, друзі, на нашій риболовлі. Сьогодні з батьком приїхали на озеро біля села Сутиски. Будемо рибалити, будемо ловити коропа і карася. Зараз приїхали, самий ранок, ми сьогодні без ночівлі. Ми сьогодні з 5 ранку до 9 вечора. Повноцінний рибальський день. Риба тут скидається, ходить. Тож, давайте щось закидати, щось мішати. Починати риболовлю. Всім привіт! Несу вже метод мікс і Real Fish замішувати. Ой, приїхали, ставок порує, риба скидається. Хочеться швидше вже закинути. Чим я не люблю зранку приїжджати, бо поки приїдеш, поки розложишся, поки замішаєш, поки закинеш, ти вже 8 годин. А хочеться ловити з самого ранку, саме зранку риба клює. Да. То з ночівлею, звісно, краще. Ну, попробуємо, як зранку і днем ловиться. Тож давай швидше. Що там за метод мікси приніс? Я приніс Robin Red і що це? Тигровий горіх. А, і тигровий горіх. Давай щось замішаєш. Що ти хочеш? Robin Red, ти казав? Так, так, так. Ну давай замішуй Robin Red. Метод мікси в нас Anvil Fishing. Вже звикли до них, постійно ними рибалимо. Приносить свій результат. Так. Цікаве місце, невеличке озеро. Зараз попробуємо, що нам вдасться піймати. Ну, риба ходить конкретно, скидається. Видно, що риба тут є. Да. Зараз ще треба буде загодівельну суміш зробити, загодувати. Підфлети. Ну, да, ну я пропоную спочатку закинути хоч що-небудь, а потім вже годувати. Ну так. Да. Бо хочеться, щоб щось було в воді і вже якусь рибу витягнути. Хоча б карасика. Карасика? Та ну. Коробчука? Я чогось сьогодні налаштований на великого коробчука. Ну може нам пощастить. Так, давай зразу. Може замішаємо кашку? Давай зразу. Яку це що взяв? Чесник, да? Я взяв на карася чесник. Тут карася багато. То буде на коропа, а це буде на карася. Угу. Чесничком зараз запахне, да? Ну. Тут на ставку посередині такий острів. Ставок невеликий, але видно, що риба є. Скидається, ходить. Так, готово, так? От і готово. Тепер хай настаюється. Я принесу зараз ще черв'яки-опариші. Що там ще треба принести? Ну, подивимося. А, ще там в мене торба всяка є. Так, тепер закидаємо вбивцю карася. Взяв ось таку сьогодні. Опа, на одну пружину два гачки. Яка тут вага? 50 грам. Ось так вони виглядають. Профмонтаж. Вбивцю карася. Називається Карась Про. Є на 60 грам, ще важче. Також у нас будуть макушатнички, 60-70 грам. Тобто у нас сьогодні два флета, макуха і вбивця карася. 4 снасті. Будемо пробувати щось піймати. Ну, я думаю, що в нас по-любому вийде, бо риба скидається по-страшному. І вже була навіть перша покльовочка на флет, який єдиний закинутий, щось трошечки попустило. Да. Один був пік і такого попустило. Тобто рибка ходить там. О, я зранку завжди так хочу першу рибу. Завжди переживаю, о, це ж треба щось наловити, як це її наловити. А потім вже о. Ну коли вже в садку є риба, тоді вже якось
настрій кращий. Так, на гачки до вбивці мегалодончик вдіваємо. Що я взяв сьогодні? Туті-фруті Максі. А, все, Максі. Груша. Це у нас мед. І слива. А потім, коли вже буде день, перейду на евопілець крупний, ще з чесничком, щоб вже так стояло і більшої риби чекало. Так, давай одну сливку і одну мед. Будемо пробувати експериментувати. Давай. Я вже розложив підсак. Зараз я його замочу, щоб в нас була сьогодні риба крупна і побільше. Опа, замочив. Хорошо. У нас цей такий довгий підсак Каліпса. І ми ще беремо на всякий случай старий свій підсак. Він такий великий, бо вдруг там буде велика риба, то великим підсаком краще велику рибу брати. Закидай. Є. А це в нас що, опариш черв'як чи що це? Я взагалі не знаю, чого ти опариш черв'яка купив. Так? Да? Так. Да. А що, ти його навіть не закидаєш? Ні. Ні, ну треба кидати. Ну а на що? На макуху зверху вдіти? Ну нема на що вдівати. Ну в мене є удочки, я на удочки буду ловити. Лови на удочки. Що ти там закидаєш? Закидаємо макуху, вже готова, бачиш, змонтована макуха в нас. Black Gold вже, до речі, закінчується, треба буде дозамовляти. Угу. А, і ще забувся про протеїнове борошно сказати. Постійно його досипаємо в кашу. Так. Шо, а що ти надів на гачки? А, Ева насадочки від Профмонтаж. Бач, вони різних кольорів є, з різними смаками, ароматами. Вони один раз одягаються на риболовлі і більше їх не змінюєш. Дуже зручно, щоб не гратися. Так, давай закидай ще макуху. І будемо дивитись, на що буде клювати. І будемо мішати загудівельну суміш, батько. У нас, блін. Робота і робота, так? Да? Зранку треба це все переробити. Так. Да. Бо я би вже якогось чайку попив би або кави зранку, а то ми так встали, приїхали. І ще навіть нічого не пили. Ну, зараз все позакидаємо, загодуємо, потім поп'ємо щось. Готово. Що там ти? Будемо суміш робити. З того, що вже є відкрите, щоб використати, беремо анвіфічних дабл мікс пілець. Потім беремо швидко розчинний пілець гороховий. Тут риба горох любить. Потім беремо швидко розчинний пілець криль. І додаємо до цього всього цукрову кукурудзу прикормочку з крупною фракцією. Отаке щось вийшло, різнокольорове. І беремо ліквід, подвійний часник. Сьогодні спробуємо. О, який концентрат. Ого, аж мені в ніс вдарило. Пробило, так? Да? Зараз це все переколочуємо, воно постоїть хвилин 10 і закинемо на точки, які вже обрали. Все,
все, вкусняшка такі. Готова. Ага. Гарненький на вигляд. Сьогодні небагато годуємо. А так, по-скромному, але смачно. Так, у нас вже встало сонечко. Зараз буде тепленько, бо приїхали, роса така, тут трава, роса, ноги мокрі вже. Ну нічого, зараз буде тепленько. Так, ну, ми батько вже все замішали, все поробили, так? Да? Так, і навіть почти закинули все. Ну, зараз все закинути, ну, цим крайнім зараз буду годувати. Ой. Поки щось тихо, я вже хочу рибу. Да. Беру рукавицю, ой, профмонтаж. І будемо зараз лупашити. Ракетою? Да. Пальця шкода. Так, а де ракета? Іди шукай, я не знаю. Пішов. Там стільки всього в машині, що весь багажник завалений і взаді все завалено. Перша покльовка. Тільки Саша хотів загодовувати. А тут щось клюнуло. Карась? Ну хто ж? Підсак брати? Я сам, якщо треба. Ой, іде. О, карась хороший. Неудобно. Є. Ну тут карась непоганий. Да, то що, садок воду піде зараз? Да. О, диви, який карась хороший. Такий грам 300-400. Хороший карась. Ага. Бомба. Це він на мегалодон, да? Да. Так, де садок? Садок біля машини. От він наш. Хороший. Він не вспіває в нас висихати, він нас завжди мокрий. Ми через кожних 2-3 дні на риболовлю. А то й через кожен день. А то й через кожен день, так. Да. А часу немає. Після риболовлі сушити нема коли, додому приходиш, уставший теж. Ой, та нічого. Все нормально. Десь там в тому кутку? Так, да, десь в тому кутку кидай. Уже веселіше. Перший карась. Та мені і так було весело. Це ти, чекаючи рибу, щоб стати веселим. Так. Да. У мене, коли є риба, я вже веселий. Все. Вже, значить, все хорошо. Що там, загодовка йде? В процесі. Таке все апетитне. Можу відсипати. Та ні. Я таке не хочу. Все, що саме лучше, рибі. А ми обрали точку там, де острів і такий уголок острова. Мені кажеться, що там хорошо риба ходить. От там Саша і годує. Робочий стіл. Чого тут тільки нема. Все, загодовано, закинуто. Чекаємо крупнячка. А що тут в твоїх краях, батька? Я вже поставив стола. Вода закипіла. Зараз буду робити чай. О, супер. Бо зранку хочеться щось гаряченького. Угу. Чекай, хай остине трохи. Та й налиєш.
І давай щось перекусимо. Так, да, до чаю зараз. Щось у нас є. Там дві машини стоять на самому крайньому місці. Ну, ну щось я не бачу, щоб зранку вони активно щось ловили, рибалили. Ого, прям з тарілкою? Так. Да. Жінка зранку встала, нажарила кабачків. Свіженькі такі, хороші. Зараз ми чай з кабачками. Є ще в нас, шмакота. Я ще взяв цю таку ікру на хліб мастити. Ну, може пізніше її намастимо. Кабачків нам поки хватить, я думаю. Ну да. До чаю. І батько когось на вбивцю карася тягне. Опа. Хтось є? Є, але невеликий вроді. Ну, веде добре. Да. Я теж думав, що невеликий цей, що в мене був. Нормально тут карасі? Так, да, карасі хороші. Це і взагалі такий круглий, хороший. Угу. Класний карась. Піде. Другий є. Клас. Угу. Ми продовжуємо снідати. Що там, кабачки смачні? Смачнющі, а не смачні. Угу. Щось не хочемо коробчик клювати. Два карася є. Клюнуло. Поки тільки вбивця карася, а мегалодон працює. Ну і релфіш, кашка ж працює, так. Да. А флет поки мовчить. І макуха поки мовчить. Ну риба дуже скидається. Дуже скидається, ходить. Риба є. Ставок клас. Зариблений, хороший. Прилетіли оси, хочуть м'яса. Да, а ну, нема. М'яса нема. М'ясо може буде в обід. Хай ждуть. А що може? Хай ждуть до обіду. А, ти їм не хочеш одразу розказати. Ну так, да, я не хочу сказати, бо буду тут кружляти. Так, ну продовжуємо снідати і чекати рибу. Піцак? Може так випригне карась? Випригнув. Такі карасіни тут. Ага, карасі хороші. Карась хороші. Да, такі карасі, що в руку не вміщається. Угу. Хороший карась. Да, гарний, гарний. Так, іде в садок. Угу. Треба зловити якогось маленького коробчика, щоб відпустити, щоб він сказав там своїм, щоб клювали. Так? Да? Так. Да. А може зразу великого? Щоб лежав такий в садку. Да. Ну, так теж непогано було б. Або так, да? То дергає, там є риба, бери, бери, бери рибу. Яка там риба? Там карасик сидить. Тут дуже крупний карасик, він якщо є, то він там добре тягне. Це тобі не... Не завжди не так. Чому я тут плотва? Там великий карась. Там все окей. На макуху. На макуху такий карась. Mm-hmm. Так слабо клював, такий єлі-єлі, чик-чик-чик. Я думав, що там маленький карась. А Саша каже, тяне там крупний. А тут дійсно крупний. Да, нормально. Да, карасі всі крупні, хороші. Щось клюнуло.
Так, підсак? Да. Так, беру підсак. Давай, бо вже в березі. Да. Беру. Оп. Карасі крупні, то лучше підсаком брати. Угу. Оцей такий трошки менший, вроді би. Ну, теж хороший. Нормально? Відчепився. Угу. Гарний карась. Так, да, карасі бомба. Ти диви, вже 5 карасів. Класно. Щось тільки короб не йде. Короб не хоче, так. Да. Карась клює. Ну, саме лучше б працює вбивця карася, мегалодон, релфіш. 4 штуки вже на нього зловили. Одну на макуху зловили. Флет поки мовчить. Короб поки мовчить. Ну і що, зараз буде, зараз буде. Що, чекаєш? Так, да, чекаю, кльово. Клює рідко, ну вже як клює, то клює. 5 разів клюнуло і 5 карасів. Mm-hmm. Тобто промаха немає, нормально. А ну давай, батьку, прогноз. Прогноз, так? Да? Mm-hmm. Зараз я пошевелю вусами. І придумаю, так, прогноз. Ну, я думаю, сьогодні в нас буде 30 карасів і 4 короба. Угу. А може, навіть і більше, ну, не менше. 30 карасів, 4 короба. 30 карасів, ти знущаєшся. Чого це? У нас 5 вже є. А ми ж на цілий день приїхали. Будемо ловити. До речі, хто ще не підписаний на канал, підписуйтесь на канал, ставте лайк, коментуйте. Риболовля сьогодні буде цікава. Щось на флет попалося. Дуже тяжке. Такий, навірно, карп на кіл 20. Ну, не 20, але на 10 точно є. Саша тянеть. Цей спінінг, карповик, гнеться. Ну, помаленько йде. Уже під берегом практично. Так, да, щось йде. Може це сом, тому що щось не сопротивляється. Ага, що це? Диви, пеньок якийсь. Де він там взявся? Оце-то да. А ми тут думали, що короб на кіл 10. Ну, ліска витримала, бачиш? Угу. Та все витримало, бачиш? Карповик хорошо. Витримуй. Коряга добра. Да? Як роги оленячі. Да. Так, да, ну якби короб попався такий, то б витягнули б. Бач. Хопа, все. Ну, короба нема, зато почистили дно трошки. Нічого, зараз короб буде. Так, щось є. Щось є, щось Саша тяне. Так, беру підсак. Карась невеликий. Ну, лучше взяти підсаком. Ой, ладно, встану. Хорошо сидіти, так? Да? Сонце вже пригріло, вже жарко. Вже зараз буду шорти вдівати, бо в штанах жарко. Оп, Карасевич. Да, хороший. Трошки менше, чим ті, ну, непогано. Піде. Піде, да. А я вже тут удочки закидаю. Одну вже закинув, розмотую другу. Буду ловити на червяк і опариш. Бо там Саша не хоче їх надівати. Каже, там і без них хорошо ловиться.
і клює. Тож так. У мене знов карасик. Такий круглячок гарний. Піде, піде. Давай. Оп. Є. Що там? Карась є? Є. А я тільки окуня зловив. Окуня? Да. Я тільки що на удочку, таке покльовочка в мене, я такий хоп, а там такий окунчик. Я його зразу випустив. Ну нічого, на удочку я теж зараз карася завалю якогось. Так, да. Ну побачимо, побачимо. Так, спрацював флет. Щось чувствується? Є коробчик, але ще не можу поняти який. Щось вверх пішов. Вверх погано. Коли вверх йде, то він обично сходить. Блин. В бік наче війти. В бік це хорошо. Бери підсак. Беру підсак. Я беру цей більший. Вдруг великий короб. Так. Покажись. Карась. Який карась? Короб. Бач, як іде. Опа, є. Є карапець. Є карапець. Зеркальний, так? Да? Угу. Малиш, дивись, він жирний. А тут рибу годують, видач. Диви, який жирнючий, так? Да? Через то він не дуже клювати хоче. Їх годують тут. Угу. Жирний, хороший. Ну, звісно, маленький. Ну, сирім коробчик. Угу. Вже приємно. І покльовочка така карапіна, да, хороша? Так, да, чекали ми її довго. Така покльовка гарна була. Маленький, бач? Угу. Покльовка була гарна, але карась маленький. Це найменший за сьогодні. Ну, нормальний. Ні, ну він хороший, такий кругленький. Хороший. Хороший карась, кругленький. Їх тут кормлять, вони такі жирні, хороші. Так. Да. Побачив, що тут дуже багато товстолоба плаває. Тож зараз буду флюр використовувати. У мене є ось такий флюр, це що у нас лосось-полуниця. І що в мене ще є? Кириль палтус. І ще є в мене тигровий горіх кукуруза. Може його краще брати. Погано, що поплавків немає на товстоловому машині. Якраз виложили. Да, да. Якраз були поплавки і плантон, і ціла сумка ж та ж була. Угу. І виложили її якраз. А так би можна було б ще на товстолоба закинути. Так. Да. Ну нічого. Тут стільки ос. Просто жесть. Все в осах. Нереально води попити. Флет. Спрацював флет. Це на велику дистанцію, так? Це? Да, якийсь. Маленький. А, я ж тут одягнув кислу грушу. А, і зразу клюнуло, так? І флюром наляпав. Ага, і зразу клюнуло. Не треба, мабуть. Так візьмеш? Так, да, це маленький коробчик. Лік, животи аж репаються, так? Да, маленький, аж жирне таке. Як свиня. Угу. Маленький і жирний. Ну це взагалі вже малиший. Де ж крупні? Зранку такі скидались непогані. Випускаю його.
Хай пливе, зве когось побільшого, так? Да? Ну все, слідуючий буде більший. Що ти флет готуєш? Ага. Тільки що тільки закинув, менше хвилина десь. І покльовочка. Опа. Я в нього вірю. Да, треба пробувати. То так, то так, то так. Шукати якусь, якесь таке, щоб клювало. Бо карась-то завжди клює, а от коропа зловити тяжче. Треба його шукати. Шукати, що він хоче. Батько тягне карпушу. Бачиш, все-таки кисла груша працює. Карпуша невеликий. І поверху йде. Ага. Ну класно виважувати цим карповиком каліпсу. Да. Працює чітко. Я таку корягу дістав сьогодні. І рибку приємно виважувати. Що кажеш? Поверху пішов. Ну, щось ти його довго мучаєш? А я не спішу. А, ти получаєш задоволення, так? Да? Да. Там нормальна карпуша. Да. Він щось поверху йде. О, тут карась мене. Так, і бери на на підсік. Угу. Карася підсік. Ого, чекай. Так, заводь його сюди. Ай! Є. Угу. Ну це хороший вроді. Ні. Трошечки більший за попереднього. Ага. Так, накривай його. І може. Давай, діставай. І може ще карась буде. Є різниця з карповиком? Да. На фідер свої відчуття, цей буст такий мігесенький. Саме задоволення на нього тягнути. А там хто? Карась. Опа, дуже хороший карась. Карась такий, як той карпуша. А цей карас на грам 300-400, такий хороший. Mm-hmm. На пів кіло. Да, нормально. Макуха? Да. Карас є. Да. Так піднімеш чи підсак брати? Вроді невеликий, вроді так піднімеш. Хоча з макухи вони спадають. Ні, великий, великий. Біжу, біжу, біжу. Великий, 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 каже батько. Що, тут що, вбитися можна? Чекай. Великий, жирний такий. Акуратно, акуратно. Та карасик карась. А мені, диви, який він широкий. Ні, ну то, що широкий, да, він круглий. Прямо круглий. Карась прямо круглий. Він бачиш як. Карасина в руку не вміщається, широкий такий. Mm-hmm. Таке відчуття, що з ікрою, так? Ну, вони просто жирні. Покльовочка. На вбив цю карася. Ось, тікайте. Thank you.
щось крупне. Чекай, мені кажеться, я товстолове підцепив. Тримай. Серйозно? Ні, я не знаю. Візьму під сака. Ні, карась. Карась, да? Подожди, який карась, диви, як він йде. Такий карась. А, карась, да. Карась, ну, карась. А як він випрыгнув? Випрыгнув конкретно. Мені кажеться... А, ні, все, за ротик положено. Здоровенько. Хороший, на півкіло. От, долоня моя, диви, як. Да, хороший карась. Довго не клювало. Дуже довго не клювало. Да, клюв дуже слабий став на день. Ну, клюнуло і хороший карась. Да. Давай бери. Він там є. Кінчик дергає. Має бути карась велетень. Ні, не велетень. Тобі так здається. Клював дуже ніжно. Та нормально він клював. Для такої жири саме те. Підсак береш? Треба. Знаю, жалко тебе. Підсак. Ну, він, звісно, невеличкий. Ну, карась. Кругляк. Бач, відчепився. Якби підсак не взяли, то випав би. Угу. Круглячок. Да. Щось на макуху клюнуло. Не карась. Та так потягнуло, чуть не вирвало. Чуть не вирвало спінінга. Я теж бачу, що не карась. По клюванню. Так, беру підсак. Може це толстолоб? Подожди. Так. А, коробчик. Став. Да. Маленький жирний коробчик. Засікся. Просто жир. Круглий маленький коробчик. Тіліпузик. Да. Зеркальний. Випускай. Ну, ударчик був такий конкретний. Спінінг чуть не вкрав. Прямо аж такий сигналізатор вдарило. Да. Так, ще. Приятно, звісно. Ну, якби він був хоча б кілушний. Да. Я вже чекаю цього кілушного карасика. Ой, коробчика. Ну, карасика теж б не мішало, але лучше коробчик. Давай, перезакидай. Зараз обід, жаріще така. Тут дерев немає, сховатись нема де. Від сонця нема де сховатись. Жарко. Фу. Ну, десь ще трошки половимо, та й будемо обід творити. Будемо обідати. Покльовка на флет. Ми вже поставили воду грітися. Трошки вітер нас піднімається і дощик накрапає. Саша когось тягне. Повідчував щось приємніше. Так. Да. Дай Бог, щоб хоча б якась килушка була. А не ці такі на ладошку і жирні. Погнав кудись. Ой, переходь сюди, може. Я беру підсак. Іду, бо він щось кудись летить. Цей короб. Мені до шоквітера дійти. Пішов. Ей,
Знову це маленьке жирне. Да. Ну це трошки більший, не такий маленький. Борзі вони, борзі. Ну, раді прикола, цікаво, яка вага? Ну, давай зважимо. От цікаво. Бери ваги. Жиропупинко. А в чому ти взяв чомусь? А? $680 Малий. Ну борзий, упругий. Тянеш все одно як. Ні, цікаво було тягнути. Да, як якогось двохкілошного, так? Да? Угу. Ну що там, готуємо обід? Готуємо обід. У нас сьогодні на обід гречка і сосиски. Вітер дуже сильний, може задувати. Дуже піднявся вітер, так. Да. Да. Хотіли? Да. Кажи, кажи. Хотіли, кажу, два пакети гречки варити. Але така жаріща, щось взагалі їсти не хочеться. То вирішили один пакет зварити, нам вистачить. Ти сильно око? І на нос. Все, вариться. Да. До речі, всі прозіралися. Жодного рибака немає на озері. Ну, тому що обід, жаріще. І риба не кліє. Риба не особо кліє. Ну, у нас тільки що коробчук клюнув на 700 грам. Угу. Так, да. Клює рідко, ну, покльовочки є. Хто? Ну, це не, блін, батько. Це не така рибалка, яка має бути на озері за таку вартість. Ну, може, Саша, з вечора краще, ночі краще, зранку краще. Це сьогодні день. Ну, Слав Злобсин говорив, вчора нічого, вночі ні одної покльовки. Краще. Да, ну, у них 9 пінгів було закинути. Може, як і той день? Може. От минулого разу ми були, дуже хорошо клювали. Mm-hmm. Сьогодні хуже. Мені здається, це ці тостолоби всі мішають. Да, ми тут... Просто мерево такого роблять. Вся вода кипить. Да, ми побачили, той раз ми не бачили, щоб були товстолоби. А цей раз все в товстолобах, повністю все. Чи їх запустили, чи що. Прямо все бурлить і посередині, і під берегом бурлить просто. І із-за цих товстолобів, мені кажеться, і короб не клює. А який короб буде клювати? Чи вашого такий? Да. Так, гречка готова? Готова. Гречка готова. Треба її зцідити? Угу. А я ще взяв домашні огірки, домашні помідори. Хліб у нас ще є. Так. Скільки тут ос? Ос дуже багато, да. Десь вони тут живуть, мабуть, в лісі. Дуже сильний вітер, просто нереально. Переходимо за машину. Може там менше. Я не знаю, чи тут менше.
може менший. Так, ну що? Гречка готова. Ще в нас є така баночка. Зажарка. Да. Жінка зробила зажарочку таку, щоб нам гречка була смачніша. А там є ложка, бачиш? Угу. Ложкою перемішай так гарненько. Дує і все. Ну це піднялись якісь хмари, вітер, дощик моросить. І дує вітер без перестанку. І сильний вітер. Вже оси сюди прилетіли. Так, да, вже тут тусуються. А ну-ка. Що в нас вийшло? Щоб осу не з'їсти. Угу. Хорошо. Сосиску. Угу. Смакота, так? Да? Ну, да. І хліба. А ці оси. Що, нема? О, я можу пити. Ось нема. Добре, і я приступаю до обіду. Ми вже пообідали, тарілки пусті. Ще пару сосисок осталось. Оси атакують повністю. Не дадуть навіть випити солодкої води. Дуже солодкої води люблять. На солодку воду прямо аж лізуть в чашку. Саша пішов перезакидати, бо перед цим карась клюнув. Сильний вітер і хвиля пішла. Ну нічого, головне, щоб клювало. Хоча б періодично. Знов Карасєвич на вбивцю карася. А все інше чомусь мовчить, не хоче клювати. Ну нічого, хоч так, добре, так? Так? Да? Коробчик, по-моєму. Коробчик ще? На вбивцю карася коробчик. Угу. Ну він піксікся. Ага, да, забіг. Він забіг. Забіг зловився. А я чую, що такий удар прямо тум. Видно, що не карась. Ну такий малиш. Угу. Грам 300, мабуть, да? 400. Не вони пожаті такі, 300-400. Так, да, так. Да. Відпускаємо. Поплив. На макуху по кльовках. І Саша каже, знову маленький коробчик. Тут дуже багато маленьких коробчиків. І такі вони жирні, кругленькі. Коли карась кругленький і жирний, то воно цікаво. Брати пацак? Так, беру пацак. По-моєму, що вода падає. Може буде тут то, що вихідні мають бути. Так, да, вода, по-моєму, впала. Цього острова не було. Тут ставати не було, як, а вже можна ставати. Вода падає. Да. О, отакий коробчик. Дивіться, всі засікаються отут. Ага. В щоку. Це вже четвертий підряд.
Такі, якщо карась такий маленький, кругленький, то це гарно. А коли коробчик такий маленький, кругленький, Саша каже, похожий на головастика. Ось такий головастик. Випускай. Хрюкає. Да, хрюкає. Коробчик хрюкає. Ага, хрюкає. Саша каже, клюнув знову головастик. Це коробчик маленький, жирний, кругленький. А люди біля нас зловили карася маленького. Трохи впирається. Впирається? Трохи. Вони впиратись вміють. Сторону я пішов, да? Да, все дуже. От то головастик. До речі, покльовок не було часа два. Вообще не клює. Як відрізало. Хоча риба скидається. Не знаю, в чому причина. Чи якесь давлення, чи ще щось. Так, беру підсак. Покажись, малиш. Що ти думаєш, що малиш? Я знаю, що малиш. Може, великий. Ей. О, малиш. Ого, як він ганяє. Де? Добре? Да. От малиші. За що ти його, за рота? Да. О. Макухи захотів. І запливник. Хрюкає, хрюкає. Ну тут диви, яка свиня. Оце жирні вони тут. Ось такий. Такі клюють. Пішов по ходу вечірній кльов. Батько підсік, каже, карась. Чи може коробчик? Ні, карась. Великий, малий. Та поки ти візьмеш, то так медленно береш. О, великий карась. Карась хороший. Ох, чуєсь. Зачепився за якусь фігню. Оце карасіще. За це. Єлі відчепили. А ну покажи цього красавця. Ось такий. Втоплю його за це. Єлі відчепили. Зачепився так. Здоровий карась, хороший. Да, може пішов вечірний кльов, бо коробчика тільки що зловили на макуху. Карася зловили на вбивцю карася. Флет мовчить. Може зараз на флет ще клюне щось. Може бути, може бути. Побачимо. Це що за риба? Це така риба, яку треба топити. Ось такий. Головастик? Розказуй, батько, як тобі сьогодні? Ну, як? Так собі. Ти знаєш, мені краще подобається риболовля з ночівлею. Да. Тобто є шанс вечором зловити, є шанс ночі зловити, є шанс рано зловити. Угу. А так як ми приїхали зранку до вечора, виходить, поки приїхали, поки
це розложили. Не наш формат. Да. Поки розложили, все, поки закормили, там вже й не ловити немає коли. Mm. До обіду поклювало, трошки зловили, після обіду жаріще кльова нема. Да? Пас. Ну, а так, ну, в принципі, нормально, трошки наловили. Не так, звісно, як хотілося. Ну, подивимось. Ну, наловили. Стільки воно по вазі цікаво вийде. Карась хороший тут, такий грам по 300 і більше. Коробчики, звісно, тут маленькі. 300 грам, 500, 700, такі коробчики. Ми їх всіх відпустили. Що ж, друзі, бачите, в нас вже все чисто, все прибрано. Машина загружена. Залишилось тільки дістати улов і подивитися, що ми піймали. Бо цікаво. І зважимо. Давай. Сьогодні там не густо, звісно, але щось є. Чуєш, не густо, такі карасєві. Ну, карасі непогані, да. Ну, клювало, бач, тільки до обіду, після обіду не хотіло. Ну, нічого, не завжди ж ловити по 10 кілограм. Не завжди ж по 10. Та ти що? Так, да, карасі хороші, наловили. Чого? Нормально. Звісно, 30 тут нема, прогноз мій трошки не справдився. Ну, я ж кажу, я привик з ночівлею, то воно якось по-другому зовсім, а тут без ночівлі. Ну що у нас, 4700. 4 кілограма, грубо кажучи. Да. 4200 десь. Да. Ну, нормально, але я думаю, що це улов хороший. От і закінчилась наша одноденна риболовля. В принципі, все було чудово, все сподобалось. Але ночівлі все-таки не вистачає трішечки. І батьків прогноз, бачите, він казав 30 карасів, а вийшло 15, прирахували, половина. Бо ну, він привик говорити з розрахунком на ніч, на ранок, да, на одного дня. От і не справдилось. Да. На то, слідуючий раз ми поїдемо вже з ночівлею. Да, не будемо вже так шуткувати, а по-нормальному вже. Да. От так. Тож, дякую всім за увагу, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте. А ми скоро вирушаємо з ночівлею на нову риболовлю. Всім пока. Пока.